Гендерна пропорційність в політиці сприяє ефективності політичних рішень, наприклад, парламентських. Ця думка давно вкорінилася серед європейських демократій і тепер активно поширюється серед українських діячів. Третина європарламентарів є жінками. І хоча природній паритет цією цифрою не досягнутий, але це набагато краще, ніж гендерний склад українського парламенту. У Києві тепер говорять про необхідність законодавчого закріплення таких гарантій. А також про те, що не лише чоловіки, а й жінки не завжди готові до рівних можливостей. Розв'язувати гуманітарні проблеми, вирішувати конфліктні ситуації, навіть практика кризового менеджменту – все це під силу жінкам, переконує посол Швеції в Україні. За словами дипломата, більше слабкої статі має бути і в політиці. 50% депутатів у Європарламенті мають бути жінки. Тоді і рішення будуть виваженішими. Про це Олена знає з власного досвіду. Політтехнолог зі стажем з десяток разів допомагала чоловікам отримати владні посади. Нині взялася виховувати жінок-політиків. Для цього відкрила спеціальну школу, переконує, що участь слабкої статі в політиці є необхідністю. Ми перестанемо вирішувати питання в кулуарах і в банях. Це, напевне, найважливіше. Оці договоренності, вони якось просто позникають, тому що жінкам, по-моєму, легше домовитися. Вони не міряються рейтингами. А поки домовлятися продовжують чоловіки. Жінки-парламентарі в Україні у меншості – лише 12%. В міжфракційному об'єднанні «За рівні можливості» підготували законопроект щодо гендерної рівності. Пропонують внести зміни до партійних списків. Переконують, затвердити нововведення слід до осінніх виборів у місцеві ради. Що в першій п'ятірці – 3 чоловіки і 2 жінки, і в кожній десятці не менше 3 жінок. Якщо ці квоти, які пропонує закон, не виконані партіями, їх не реєструють. Що для України в новинку, для Європи – буденність. Більше третини членів Європарламенту – жінки. У лідерах – Мальта, там майже 70% депутатів – жінки. В трійці лідерів – Ірландія і Швеція – 54%. Далі в списку – Фінляндія, Естонія і Латвія, де половина парламентарів представлені слабкою статтю. Найменше жінок в Європарламенті представляють Литву. Але зберігаються й нерівності іншого роду. Наприклад, у Швеції, попри достойне представлення у парламенті, зарплатня жінок таки менша, ніж чоловіків. Я маю дочку, якій 10 років, і сина, якому 9 років. Якщо уявити, що в майбутньому вони матимуть однакову освіту, однакову посаду, однакові умови, і якщо врахувати, що ситуація не поліпшуватиметься, то мій син матиме на 15% більшу зарплату. Через війну на Сході та анексію Криму в Україні нині проблема гендерної рівності особливо гостра. З понад 1 мільйона вимушених переселенців більше половини – жінки, ще 30% – діти. Вони потребують особливої підтримки від держави і політиків. А жінка, яка є переселенцем, вона підлягає подвійній дискримінації. Тому що, з одного боку, вона стикається на ринку праці з тими ж труднощами, як кожна жінка. Разом з тим, як правило, вони відповідальні за свою родину, за престарілих родичів, за дітей. І це створює для них додаткову відповідальність і особливості їхнього функціонування. Окрім того, експерти і спостерігачі повідомляють про насилля над жінками в умовах збройного протистояння на Сході. Щоб захистити слабку стать, Україні варто ратифікувати Стамбульську конвенцію. Але дослідження показують, що не тільки чоловіки, а й самі жінки часто не готові до справді рівних можливостей. Ми робили опитування між жінками нашої Київської міської ради. Показало, що традиції сповідуються і жінками, які в політику попали. Їм не потрібно якихось особливих зусиль, вони не бачать причин, не бачать проблем. А поки жінки вагаються, парламентарі ухвалюють законопроекти, група чоловіків взялася ламати стереотипи за допомогою мистецтва. Люлі, люлі, спи, гарненька, засинай, моя маленька. Зібралися і разом заспівали колисанки. Все в рамках благодійного проекту «Колискова для майбутнього».